Олександр – клінінг-менеджер. Він вже 2 роки відповідає за чистоту дніпровських зупинок. Щодня чоловік прибирає з десяток павільйонів. Спершу миє водою скляні стіни, сидіння та елементи конструкцій, а потім обробляє все спеціальним дезінфікуючим розчином – вимоги сьогодення. Щоб просто помити одну зупинку, треба кілька хвилин. Якщо вона уся розмальована та в написах, справа затягується. Сложність в основному тільки в нанесених надписях і наклеєних наклейках. Нанести на рисунок дуже просто, пару взмахів рукою, і потім кілька чоловік відтирають ці надписи в течение 15 хвилин, а то і більше. На комунальному підприємстві кажуть, зупиночні комплекси прибирають раз на місяць. Однак не поодинокі випадки, коли доводиться повертатися і наводити чистоту вже за кілька днів. Бо поки переважна більшість городян сидить вдома на карантині, зупиночні вандали псують майно громади, додаючи роботи комунальникам. На сидіння стають ногами, розливають кави, саму зупинку абсолютно всю розривсовують, не доволі часто і обрисовують сайтами з рекламою наркотичних речовин. Комунальне підприємство відслідковує і здійснює помиття. Прибирання однієї зупинки в середньому обходиться у майже 500 гривень. Якщо ж вона вся розфарбована та ще й в наліпках, собівартість робіт зростає. Тож вандалам буде не переливки, коли спіймають на гарячому, кажуть в транспортному департаменті. За неповнолітніх доведеться відповідати батькам. Суми штрафів чималенькі. Тих вандалів, яких ми піймаємо, ми будемо змушені на них звернутися з громадянським позовом та стягнути, окрім штрафу за адміністративну відповідальність, ще і відповідно до громадянського позову від 1000 до 10 тисяч гривень за ті роботи, які були виконані клінінговими компаніями. Сьогодні у Дніпрі майже 600 зупинок громадського транспорту. З них 118 нових – жовтих. Незабаром з'являться ще 4 нові павільйони для очікування транспорту. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».